Вже вкотре президент США Барак Обама на сцені з'їзду демократичної партії. Гілларі Клінтон, його колишній опонент на партійних виборах, а потім державний секретар в його уряді, єдиний можливий вибір у цих виборах, переконував президент. Дональд Трамп стане катастрофою для США та світу. Він просто пропонує гасла, він пропонує страх. Він робить ставку на те, що якщо він налякає достатньо людей, він отримає достатньо голосів, щоб виграти ці вибори. І це стане черговим програшем Трампа. Клінтон унікально кваліфікований, щоб посісти президентську посаду та об'єднати країну. Цього року під час цих виборів я закликаю вас приєднатися до мене, відкинути цинізм, страх. Та звернутися до того, що в нас є найкращим, і обрати Гілларі Клінтон наступним президентом Сполучених Штатів. Просто, відверто та емоційно виступив віце-президент Джо Байден, який згадав про смерть свого сина, розповів про дружбу його родини з родиною Обам та доводив, чому країну можна довірити Гілларі Клінтон. Але в нього пролунала потужна критика на адресу Трампа. Ця людина намагається посіяти розкол в Америці заради власної вигоди та спричинити розлад у світі. Цей чоловік плутає силу з гучними словами. Ми не можемо допустити, щоб це сталося з американцями. У середу демократи формально номінували кандидата у віце-президенти колишнього губернатора штату Вірджинія Тіма Кейна. Готовий до боротьби, сигналізував своїм виступом Кейн. Народ просто кортить взятися за це шоу однієї людини, яка красиво говорить, дає порожні обіцянки та весь час себе вихваляє. У четвер ввечері відбудеться кульмінація з'їзду. Гілларі Клінтон прийме номінацію, виступить із заключною промовою та стане першою в історії жінкою-кандидатом в президенти Сполучених Штатів. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».